7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. У зоні АТО чи не вперше за тривалий час тиша. За добу не зафіксовано жодного ворожого обстрілу. Українські військові виконують мінські домовленості, підтримують перемир'я вздовж усієї лінії розмежування сторін. Про режим припинення вогню, нагадаю, домовилися перед Новим роком, але бойовики щодня його порушували. Перші врятовані українці повернулися додому з Кабула. У Києві їх зустрічали родичі та друзі. Від коментарів журналістам вони відмовилися. Нагадаю, 20 січня терористи захопили готель «Інтерконтиненталь» у столиці Афганістану. Загинули, за офіційними даними, 18 людей, 7 з них – українці. Афганським військовим вдалося врятувати 19 громадян України, які були в готелі на момент теракту. Сьогодні до Києва прибуде спецрейс із тілами загиблих. На півдні та сході України вирує негода. Напередодні сильні снігопади охопили Дніпропетровську та Запорізьку області. Як там справляються з надзвичайною ситуацією, розкажуть наші кореспонденти. Запоріжжя оговтується після негоди. Напередодні на дорогах області повністю заборонили рух вантажівок. Заночувати на Харківській трасі у своїх фурах довелося майже 170 водіям. Рятувальники витягли із заметів 10 автомобілів та врятували від переохолодження 14 людей. Четверо з них – діти. Наразі ситуація на автошляхах контрольована, запевняють в ДСНС. Усі дороги вільні. Боролися зі снігопадом і в самому Запоріжжі. Ми звикли вже к таким непогодам. Ми їх чекали, дождалися. Правда, сутки там багато, багато снігу, тяжело. Поки техніка чистила дороги, двірники розгрібали кучугури на тротуарах. Проблем особих нету, лише би сніг не валив. Дав нам убрати те, що вчора навалило, щоб було чисто, удобно, не скользко. Де потрібно, посипаємо. Допомогти прибирати сніг комунальники закликали і місцевих підприємців. Це повинні робити всі суб'єкти підприємницької діяльності. Возле парикмахерських, возле своїх магазинів, возле кафе, кіосків, наливайок і тому подобне. За даними синоптиків, циклон вже залишив Запорізьку область, тож поки що сильних снігопадів тут більше не очікують. Мило і у Дніпропетровській області. Напередодні вночі там випало близько 30 сантиметрів снігу. На більшості автошляхів досить слизько. Через це у кювет злетів рейсовий автобус. Водій не впорався із кермуванням. У салоні було 10 пасажирів. Двоє дістали травми. У чоловіка забій грудної клітини, у жінки – ключиці. Обох доправили до лікарні Кривого Рога. Нині через негоду у них аншлаг, кажуть медики. У меня, извиняюсь за Женю, 8 человек на приеме и двое в операционной. Я должен с вами пообщаться. Два слова можно? Нет. У снеговому полоні на одній із трас опинилися десятки автівок. На гарячу лінію рятувальників надійшло більше 20 викликів. У кювети позлітали не лише легковики, а й вантажівки. У заметах застрягли і карети швидкої допомоги. Відмічалися незначні затори близько 8-9 машин. Це у нас по Казначанському району поблизу села Адамівки. Буквально за годину-дві там стан був налагоджений. Близько 4 випадків було надання допомоги швидким медичним допомогам, які слідкували на виклик або з виклику. У самому Дніпрі дороги чисті. Комунальники вивели до 100 одиниць техніки. Проте прогнози синоптиків невтішні. Кілька днів сніжитиме і надалі по всій області. До того ж, дещо похолодніше. Анастасія Старовойт, Сергій Бурдюжа, Олена Мандалюк, Ігор Воробій, Євген Конецов. Новини, телеканал Інтер. На Ковзанку перетворилися тротуари в Черкасах. Якщо дороги після снігопадів комунальники хоч якось чистять, то на пішохідні зони майже не звертають уваги. Через це кількість травмованих у лікарнях зросла втричі. Якщо у звичайні дні до травмпункту звертаються в середньому 25 людей, то зараз майже 80. Причини такої ситуації з'ясовували наші кореспонденти. Юрій уважно роздивляється знімок своєї лівої руки. Каже, все сталося несподівано, як у фільмі. Йшов, підсковзнувся, упав гіпс. Ходити по вулицях важко, особливо по тротуарах неможливо. Якби було прогорнуто, було б легше і певніше ти йшов би по дорозі. І таких, як Юрій, у травмпункті 3-ї міської лікарні Черкас десятки. Хтось приходить сам, когось привозить швидка. І майже всі – жертви ожеледиці. На вулиці, так? Праве, ліве? Праве. За останні 2 доби кількість пацієнтів із переломами та забоями у лікарні збільшилась утричі. Багато амбулаторних і багато тих, що треба оперувати. Причому це ті травми, які краще оперувати
по-свіжому, як найшвидше. Черкаські тротуари зараз радше нагадують ковзанку, аніж пішохідну зону. Якщо проїжджу частину комунальники хоч якось почистили від снігу та криги, то тротуари лише посипали піском, та й то не скрізь. Ми йшли з жінкою з магазину, і там буквально 10 метрів відійшли, вона впала і десь 3 дні не могла нормально ходити. Причина усього є негода, яка зачепила Черкаси минулого тижня, пояснює директор комунального підприємства «Челуаш». Саме воно і має займатися прибиранням міських тротуарів. Мовляв, за 2 доби випала 1,5-місячна норма мокрого снігу, а вчасно прибрати його не встигли через брак техніки та людей. У мене є бригада ручного прибирання. Це ті, хто прибирають ці сміття. Ця бригада налічує всього там до 10 осіб разом з водіями тих тракторів, які. І вони зараз всі кинуті на посипку тротуарів, на розчистку тротуарів. Поки ж комунальники наведуть лад на тротуарах, містянам доведеться розраховувати лише на свою спритність, аби не потрапити до травпункту. А морози, за прогнозами синоптиків, у Черкасах протримуються до понеділка. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал «Інтер», Черкаси. Штормове попередження на сьогодні оголошено для 7 областей України – Миколаївської, Херсонської, Запорізької, Дніпропетровської, Харківської, Донецької і Луганської. На узбережжі Чорного та Азовського морів сильний дощ із мокрим снігом, на дорогах ожеледиться. Рятувальники попереджають про сильний вітер місцями до 25 метрів за секунду. Снігу випаде до 30 сантиметрів. У Карпатах – тумани. Українські спортсмени, які братимуть участь у зимових Олімпійських іграх, уже вирушили до Південної Кореї. Урочисто провели нашу збірну напередодні в Києві. Чи готові українці виборювати місця на п'єдесталах? Даниїл Снісар розкаже. Понад 30 українських спортсменів цьогоріч візьмуть участь у 23-х Олімпійських іграх. Наші атлети виступатимуть у щонайменше 10 видах спорту. Про точну кількість дисциплін стане відомо у четвер за підсумками останнього ліцензійного відбору. Однак проводи для спортсменів влаштували уже напередодні. Участь в Олімпійських іграх – це велика перемога. Тому дійсно хотілося б, щоб вони зробили все те, що вони можуть, і показали кращий результат. А ми побачили прапор України і почули гімн. Загалом у Пхьончхані розіграють 102 комплекти нагород. За роки незалежності українці 7 разів підіймалися на п'єдестал пошани. Усі медалі на рахунку біатлоністів та фігуристів. Ярослав цьогоріч представить Україну в одиночному фігурному катанні. Хлопець розраховує потрапити у 10-ку найкращих. Я себе поставив ціль – це зайняти позицію в 10-ці. Ну, звісно, було б шикарно зайняти позицію в 3-ці призерів, на що я дуже сподіваюся. Я вважаю, що якщо все буде шикарно, то це можливо. Але якщо будуть проблеми, то ні. В будь-якому випадку, звісно, мені потрібно їх переодолювати. Імениті спортсмени та зірки шоу-бізу також представили нову форму для наших атлетів. Принт зимової олімпійської колекції – жовте пшеничне поле на блакитному тлі. Олімпійське селище відчинить свої двері для усіх спортсменів світу уже 1 лютого. Ігри у Пхьончхані триватимуть від 9 по 25 лютого. Український прапор над південно-корейським містом замайорить уже 7 лютого. Даніл Снісар, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». Астронавти Міжнародної космічної станції прогулялися у відкритому космосі. Залишити борт станції, щоб замінити деталь у механічному маніпуляторі, довелося. Це велика роботизована рука, закріплена на поверхні МКС. Вона допомагає переміщувати вантажі і обслуговувати інші інструменти на зовнішньому боці дослідницького комплексу. Завершити технічне обслуговування маніпулятора і вдруге вийти у відкритий космос астронавтам доведеться іще 29 січня. Поки що все. Свіжий випуск о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.